У Харкові в дистанційному режимі відбулась позачергова сесія міськради. На порядку денному 8 питань, що стосуються життєдіяльності мегаполісу та створення комфортних умов для його жителів. Так у місті продовжується робота над генеральним планом відновлення Харкова. Адже всі його райони за півтора року повномасштабної війни дуже сильно постраждали від дій окупантів. Тож у співпраці з архітектурним бюро Лорда Фостера фахівці розробляють план відбудови та оновлення мегаполіса. Зараз закінчується робота над 5 пілотних проєктів, які будуть представлені. Крім цього, ми будемо проводити інвестиційний форум 19 вересня в місті Києві у Парково, де теж будемо презентувати цю роботу і ці 5 пілотних проєктів для міста Харкова. Крім цього, ми плануємо залучити ще іноземних архітекторів, наших архітекторів, які, до речі, вже працюють разом з фундацією Лорда Фостера щодо генерального плану розвитку міста Харкова. Тому ця робота, вона важка, вона потужна, але вона кожного дня продовжується. І хочу подякувати усім архітекторам, які сьогодні долучились до цієї роботи. Ігор Терехов зауважує, генеральний план відбудови Харкова стосується не тільки архітектури, а й охоплює економічну модель відновлення міста. Це не тільки про архітектуру, а це перш за все про економіку міста Харкова, бо ми дуже ретельно виписуємо економічну модель розвитку міста Харкова. Буквально вчора я зустрічався з IT-кластерами і теж це ми обговорювали щодо можливості залучитися до цієї роботи, бо ми залучили туди спеціалістів Оксфорда, Гарварда. Це такі потужні спеціалісти, які вибудовують нам економічну модель розвитку міста Харкова. Одним із важливих рішень, що ухвалили депутати, є зміни до бюджету Харківської громади. Так передбачені додаткові витрати на оплату природного газу та електроенергії КП ХТМ. Виділено 100 мільйонів гривень. На реконструкцію об'єктів воду та теплопостачання – понад 131 мільйона. На забезпечення безоплатного проїзду у громадському транспорті – додатково майже 84 мільйона. Не менш важлива стаття витрат – забезпечення харчування школярів у метрошколі. Спрямували 17 мільйонів гривень. Ми виділяємо певні кошти для того, щоб безкоштовно годувати дітей у метрополітені, коли вони навчаються у метрошколі. Крім цього, виділили кошти щодо безкоштовного харчування людей, яким це необхідно, це незахищені верстви населення. Ви знаєте, що ми сьогодні безкоштовно годуємо порядка 35 тисяч мешканців міста Харкова, а також вимушених переселенців, які сьогодні проживають у місті Харкова і яким потрібна допомога. Обговорили питання покращення роботи паркінгів. Їх у місті планують охороняти та обслуговувати. Також депутати проголосували за виділення земельної ділянки для бомбосховища «Укриття», аби ще більша кількість школярів навчались офлайн. Перше рішення щодо земельних ділянок, на яких будемо будувати бомбосховище, повноцінне бомбосховище для того, щоб наші діти мали змогу вчитися у безпечних умовах. І це дві гімназії, які ми сьогодні затвердили. І одне питання, яке було колись таким резонансом, вокруг нього певні були резонанси, але емоції бурхливі. Але ми виділили земельну ділянку, перше рішення щодо виділення земельної ділянки, на якої буде будуватись безпечний простір, укриття. Хочу нагадати, що ми виділяємо земельну ділянку, робимо проєктну документацію, а вже будують за власні кошти агенція по відновленню України. Тому для нас це дуже знаковий об'єкт
І я хочу подякувати всім, знаєте, небайдужим громадянам, з якими я мав перемовини, з якими ми спілкувались. І нарешті ми, знаєте, зробили так, щоб і громадськість, і суспільство, і архітектори усі знали, що ми робимо, що ми відкриті. І це перший крок того, як потрібно на стадії прийняття рішення спілкуватись між собою, даби не допускати емоційних таких випадків, які були. Також Ігор Терехов дав доручення профільним департаментам міської ради зберегти будинок архітектора, що нещодавно постраждав від масштабної пожежі. Очільник мегаполіса підкреслив, що хоча ця будівля не є комунальною власністю міста, але це пам'ятка архітектури, яку вкрай важливо зберегти. Це певна перлина міста Харкова, і він дуже постраждав, тому потрібно зробити консерваційні роботи, виконати для того, щоб він вщить не був зруйнований після зими. Ми це будемо робити власними силами. Крім цього, будемо долучати донатів, будемо долучати міжнародні фінансові інституції, різноманітні фонди для того, щоб відновити, відбудувати цей будинок, бо це архітектурна пам'ятка, пам'ятка нашої історії, і для нас дуже важливо, щоб зберігались такі знакові для Харкова будинки. І я, звісно, дуже вдячний всім, хто, знаєте, не стоїть у стороні, а з нами рядом буде відбудовувати цей будинок. Марія Сольова, Сергій Перець, Віталій Грунт, Олександр Уваров, Харків, новини. Нічне паркування.